Справжній джентльмен, президент США Барак Обама, не дав впасти жінці, якій стало зле під час його промови про реформу охорони здоров'я. Молода жінка в червоній сукні, що стояла за ним, відчула себе недобре і стала хитатися. Обама обернувся і підтримав її рукою. Помічники вивели жінку, а її місце зайняла інша пані, теж у червоній сукні. Пізніше Білий Дім повідомив, що жінку звати Кармель Елісон. Вона хвора на діабет і вагітна. І входить до числа тих, кому покликана допомогти реформа охорони здоров'я.